Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Українські захисники в понеділок відбили понад 70 ворожих атак на 5 напрямках. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України у своєму зведенні. Як зазначається, противник, зазнає чималих втрат, але продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію. Протягом доби на зазначених ділянках фронту відбито понад 70 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Іван Якубець, військовий експерт, екс-командувач аеромобільних військ України, зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ. Пане Іване, вітаємо. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пане Іване, от бачимо цифри атак противника. За суботу сили оборони відбили 50 атак, за неділю 60, за вчора 70. Виглядає як на збільшення інтенсивності атак ворога. Чи бачите ви таке і що може бути причиною цього? Так, це активність зростає і буде далі зростати, тому що вони отримали інформацію, що ми до кінця квітня можемо почати контрнаступ. Тому для того, щоб зірвати його планомірний вихід або взагалі відмовитись від переходу контрнаступу, вони зараз будуть нарощувати, максимально нарощувати ці от атаки, які вони здійснювали на протязі 2-3 діб попередніх. І так буде далі, і вони будуть намагатися як можна більше таких атак провести для того, щоб ми вимушені були тримати свої резерви розпорошеними на всю ділянку фронту. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що Росія збільшила кількість авіаударів та артилерійських ударів на Бахмутському напрямку. Що ми можемо сказати стосовно того, що конкретно відбувається там? Британська розвідка, знову ж таки, повідомляла, що із інших ділянок Донеччини росіяни перекидують знову туди певні сили. Так, вони знову кинулися на Бахмут, тому що зрозуміли, що і, значить, завдання, яке вони хотіли виконати в Авдіївці та Мар'їнці, це для них зараз не по силам. Точніше, якщо можна сказати, не так, не по силам, а вимагають більше, значно більше часу, ніж вони вважають щодо завершення оточення або захоплення Бахмуту, часу потрібно. Тобто вони хочуть там, де в них найбільший, як вони рахують, успіх, де найбільше сприяє ситуація з їхнього боку, для того, щоб захопити місто, вони рахують таке місто Бахмут. І будуть зараз там нарощувати всі зусилля для того, щоб до кінця цього місяця захопити Бахмут повністю. Це, до речі, і політичне завдання, яке затвердив російський імператор, російський імператор затвердив своїм військовим керівникам. Тому вони будуть намагатися все це зробити. І для того, щоб це було для них більш таким вірогідним, значить, заходом, що який може статися саме так, вони зараз на всіх інших ділянках фронту будуть проводити контрнаступальні, вибачте, дії з метою того, щоб ми розтягнули свої резерви по лінії фронту і не завадили їм виконати завдання по захопленню Бахмута. Інститут вивчення війни при цьому вказує, теж коментуючи ситуацію довкола Бахмута, що російське командування посилює бойовиків так званої ПВК «Вагнер» сучасними засобами захоплення. І от ми бачимо, що постійно з'являються повідомлення, які вже хоронять «Вагнер», як угруповання в принципі. Потім з'являються повідомлення, що їх посилюють, що туди різними способами намагаються зігнати нове гарматне м'ясо, уже там, наприклад, із тих, хто є зеками безпосередньо на окупованих територіях, чи, наприклад, змусити підписати контракти мобілізованим, що вони стають вагнерівцями. Що взагалі там зараз відбувається із цими підрозділами? Безумовно, рахуючи те, що потрібно захопити Бахмут, і це найбільш результативні все ж таки
з їхнього боку дії такі проводили саме вагнерівці. Вони зараз будуть намагатися саме їх штовхати вперед, щоб вони це завдання завершили. Але за їхніми спинами стоїть дві повітряно-десантні чи десантно-штурмові дивізії Російської Федерації, 98 і 106. Це теж треба розуміти, які теж приймають, мабуть, участь відповідну і прикривають їм тил або відсікають їм шляхи відступу. Тому, безумовно, посилення вагнерівців буде здійснюватися з метою того, щоб все ж таки дожати захоплення Бахмута. Ви знаєте, що Бахмут вже практично на 70% під контролем Російської Федерації. Російська пропаганда заявила, що російський диктатор Путін нібито відвідав штаб угруповання військ Дніпр на Херсонському напрямку, буцімто він ще побував на Луганщині, буцімто його зацікавила там обстановка на Херсонському та Запорізькому напрямках. Є якісь навіть кадри, начебто це Гнічицьк. Йдеться про цей населений пункт, тимчасово окупований. Що це за фінт, чи то Путіна, чи то російських пропагандистів? На кого він розрахований? Ну, безумовно, то він же сидить як криса в пещері, розумієте, нікуди не вилазить, ніде його не приймають. Навіть Лаврова зараз в Штати не пустили, та не випустили їхнього татарського лідера в Кишиньові з літака. Тобто вони запечатані і для того, щоб якимось чином показати, що він все ж таки діє, що він десь знаходиться, вони показали цю от поїздку його по фронту, на фронт. Безумовно, на мій погляд, це акція, піар-акція, яка є недійсною. Тобто це не був Путін, на мій погляд. Рахуйте, от скільки інформації ми отримуємо про те, що, наприклад, остання була лідер ДНР чи ЛНР чекав прийому Путіна 6 діб в зв'язку з тим, що проходив карантин. А тут зараз він з вертольота виходить і до військовиків підходить, в інше місто полетів і так далі. Це ж не Путін. Це не може бути Путін. Він же боїться того, щоб відхопити якусь інфекцію. В зв'язку з цим, то була піар-акція, яку виконували його двійники, безумовно. От, а все решта, це решта розрахована на те, що наш їхній головнокомандувач для російського населення, він дієвий, дієздатний, він відвідує фронт, бесідує з військовиками і так далі. Нібито він тримає все на контролі і впевнений у їхніх перемогах. Чи розуміємо ми, які подальші плани ворога протягом цього року, на що вони розраховують? Головне їхнє в цьому плані – це відбити наш контрнаступ і отримати територію, яку вони захопили на теперішній час. Це їхнє головне завдання буде до середини літа не менше. До речі, ватажок вагнерівців Пригожин, він нещодавно заявив, що війну настав час закінчувати. Що це з ним раптом трапилося? Ви розумієте, що це там за заяви такі пішли? Так, і не тільки значить, Пригожин, а інші. І Лавров вже там почав казати про перемир'я, що треба закінчити цю війну і так далі. Виступив. Це все свідчить про те, що ресурси Російської Федерації значно погіршилися. Виникає втома у людей, населення. Виникла протидія і втома у політичного класу Російської Федерації, який починає розуміти, що всі ці питання починають більше сильніше затягувати петлю на їхні шиї. Тому, безумовно, вони зараз будуть намагатися перше, що зробити, це відбити наш контрнаступ, отримати територію і потім примусити все ж таки через західних партнерів до нас до перемовин на їхніх умовах або на якихось таких умовах, які для нас не дуже вигідні. Це зараз для них головне завдання. От цікаво, якщо Путін сьогодні чи колись там буцімто був на Херсонщині, на тимчасово окупованій території Херсонщини, то чи вчора він приймав у себе міністра оборони Китаю? Так, дивні такі от переміщення у нього в просторі відбуваються дійсно. Як ви вважаєте, ось цей от візит міністра оборони Китаю до Москви, такий 3 чи навіть 4-денний, чи обговорював міністр оборони Китаю у Москві якось Україну?
Безумовно, навіть там не треба нам сподіватися. Україна була, значить, важливим там стержневим питанням. І я так думаю, що все ж таки, чому так довго він відвідував? Зазвичай доба дві максимум візит такий. А це, ви кажете, 3-4 доби, це надто багато для такої доби. Тобто таких примовин, і про що це свідчить? Про те, що обговорювали дуже широке коло питань, як, значить, для забезпечення відносин, посилення відносин між Україною, вибачте, Росією і Китаєм, так і українське питання, так і тайванське питання, так і сили, засоби, які Росія може використати в підтримці Китаю в тайванському питанні. От, безумовно, і обговорювалось питання, що до можливої підтримки Росії, значить, в українському питанні. Ну, складні питання виникають у них, тому що політики одне кажуть китайським, а військовики, мабуть, приїхали з іншими, так сказати, парадигмами, які вони висувають. І тому там потребувало багато часу на їх погодження або обговорення. Тому і візит такий триденний або чотириденний візит стався. На мій погляд, це так. Тому почуємо ми скоро, ще потрібно почекати тиждень, ми, може, більше трошки, і ми будемо мати більш-менш розширену інформацію з цього приводу. Видання New York Times нещодавно написало, що після того, як розпочалося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, у НАТО почали переглядати свої військові стратегії. Ми навіть пам'ятаємо, що свого часу країни Балтії були стурбовані, що згідно з документами НАТО вони допускають окупацію ось цих країн перед їхнім звільненням на протягом 180 днів. Зараз уже такого не допускається. І також зазначається, що НАТО швидко переходить від того, що військові називають стримуванням шляхом удару у відповідь, до стримування шляхом недопуску. А от можете розшифрувати ось ці от терміни? Безумовно, тут дуже вірна позиція, стратегічний підхід дуже правильний. Він сконцентрований в цих двох словах, які ви сказали, що потрібно робити так, щоб передбачити і завчасно знівелювати можливий напад Росії на ті чи інші країни, НАТО, або на ті чи інші провокації, ніж потім їх ліквідовувати, коли вони почалися. В зв'язку з цим НАТО і проголосило таке питання щодо посилення своїх можливостей на східних кордонах НАТО. І зараз, ви знаєте, вони розгорнули в Польщі досить таке значне угруповання, значить, і військ, і, значить, матеріального забезпечення. Бази сформували там зараз, розгорнуті дуже великі бази за об'ємом техніки. Тримуються, перекидаються з Сполучених Штатів Америки. А раніше ці всі бази подібного характеру стояли у Західній Німеччині. Але потім, після падіння Берлінської стіни, вони були в більшості своїй переведені, все ж таки ліквідовані. І зараз це НАТО відчуло, це питання проблемне, тому що з перекиданням військ із Штатів з території НАТО, тобто найбільш міцної країни НАТО на європейський континент, воно триває, потребує часу, значного часу. Вона вирішила це питання зробити зараз. Крім того, підтримали Фінляндію в тому, що вона построїла забор на кордоні з Росією, той подібний до забору, який збудувала Польща з Білорусі. І тому це все свідчить про те, що, а потім ще розгорнула досить впливову військову, значить, підтримку Румунії, на території Румунії, зараз розгорнута. От. Болгарія зараз попадає теж все це питання, і буде вже висуватися ряд питань в Болгарії проти російських порядків і правил, і посилюється, значить, ведення Болгарією саме участі у захисних заходах на країн НАТО. Таким чином, на всьому цьому східному для НАТО, значить, рубежі будується саме така, скажімо, фортеця, яка дозволить нейтралізувати можливі наші провокаційні або якісь інші більш дієві заходи Російської Федерації проти країн НАТО. Вони сказали, що будуть захищати
не кожну країну там, а кожен дюйм території НАТО. Це дуже суттєво впливає на те, які потрібно мати сили і засоби країн НАТО для того, щоб провести таку роботу. Пане Іване, дякуємо вам. Іван Якубець, військовий експерт та екс-командувач аеромобільних військ України, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ. Вот тут.